Всім привіт! Сьогодні нарощуємо нігті, нарощуємо знову гелевими тіпсами, ось цими стілетами, і вони доволі такі середньої товщини, мені вони подобаються. І сьогодні будемо нарощувати прямо під саму кутикулу. Ось таким чином, щільно, щоб в нас там не утворювалося якогось пустого місця, яке далі повністю треба буде заповнювати. Нігті в мене вже підготовлені до нарощування. Це наша стандартна підготовка, нанесена база тонким шаром, просушена в лампі і далі знову наношу базу. Найкраще кріпити то все на каучукову базу, яка гарно тримається. Це буде успіх у вашому покритті і довготривале покриття. Ну, а далі ось таким чином я підводжу трошки під кутикулу і зроблю натиск. І під ліхтарик. Ліхтарик вимкнула заздалегідь. І ось таким чином ми отримуємо нарощений ніготь гелевими тіпсами. Як ви бачите, процедура зовсім легка, нічого складного немає. Трохи підпилюю вільний край, якщо форма задовольняє. Якщо форма не задовольняє, можна підрізати, підпиляти, як вам завгодно. Далі треба або забафити, або протерти саму тіпсу перед тим, як наносити покриття, гель-лак чи наступне, що ви там бажаєте зробити, саме ацетоном. Я використовую ацетон, це найкраще. Чому? Тому що це просто швидше. Ось таким чином намагаємося не заходити на шкіру, щоб не припікати нашу шкіру цим ацетоном. Ще було б краще, якби придбати якусь окрему пляшечку з пензликом, щоб ми просто могли ніби лаком фарбуємо, нанести це на тіпсу і все. Після ацетону ця гелева тіпса стає такою, ніби як забафаною. Вона більш матована, ніби пошкрябана трохи, подивіться. Таким чином у нас буде краще триматися покриття. Хоча, в принципі, особливих якихось проблем в мене не було, навіть коли я цього і не робила. Далі я вирішила затонувати і зробити якийсь колір. І дістала ось цей гель з Аврори рожевий, але він стояв на самій нижній поличці в столі. І він просто став, подивіться, дуже-дуже густий. Я думаю, ладно, те, що густий, зараз ми його туди підтицяємо, та ми гарно тоненьким пензликом нанесемо біля кутикули, що я обережненько так робила, красиво все йшло. Але ще до того ж осів пігмент, і мені вже не захотілося його відкручувати, перемішувати, робити там пузирики всякі. Тож я вирішила взяти все-таки інше. Бачите, старалася тут все-таки викладувати цей гель і передумала. Хоча я на початку також думала, може взяти білий. І такий все одне білий переміг. Я взяла ось цей білий. Білий це не гель, це ботл-гель. Ботл-гель нам більше підходить для укріплення, ніж для нарощування, адже він такий доволі рідкий. І при полімеризації у нас виходить тонкий шар, який швидше буде ламатися. Тому не рекомендується його використовувати для нарощування. Він дуже щільний, подивіться, економічний, якщо вам це для укріплення потрібно, або тонування, так як зараз це мені треба затонувати просто це нарощування, щоб в мене був якийсь фон. І саме фон я хотіла білий, колір дуже щільний. Я можу рекомендувати цей ботл-гель, хоч це і не реклама, бо колір, реально, дивіться, він взагалі не прозорий, дуже щільний. І, до речі, він не став густий на тій ж самій нижній поличці, він стояв, що і гель з Аврори. Як ви бачите, два різних матеріали і по-різному реагують на холод просто. Реально вони стояли поруч, один застив, ось сів пігмент, другий вже стоїть, я не знаю, який йому рік, вже, напевно, 2 роки цьому ботл-гелю. Я його так потрошки, коли потрібно, використовую, і він зовсім пігмент може трішечки там десь з верхніх шарів осів і загустішати, якщо можна це так сказати, густішим стати, він не став. Він яка була консистенція, така і залишилася. Консистенція в нього дуже рідка,
як я вже сказала, але якщо тонким шаром, воно дуже гарно вкладається. Я навіть примудрялася ним ще робити верхніми формами нарощування. Якщо то робити обережно і делікатно, то можна зробити. І ось такі маємо нігті. Нігті чудові, шикарні. Трошечки ось тут я не довела того ботл-гелю, але ладно, будемо ще робити дизайн. А так дуже охайні вийшли, під кутикулу прямо аж позалазила, подивіться. Не треба нічого взагалі підпилювати і не треба маскувати той перехід. Але він з'явиться пізніше в результаті відрощування наших нігтів, як нігті відростуть, але це вже буде потім. А зараз давайте зробимо дизайн. Дизайн я вирішила зробити ось цією фольгою. Трапила вона мені так під руку, і я думаю, треба зробити перший раз. Здається, я ні разу з ним не робила з цією фольгою з вами цього манікюрчику. Наношу я клей-гель. Клей-гелю вже на днові, вже треба буде брати новий клей-гель, і мені вже, якщо чесно, не терпиться вже купити новий клей-гель. Можливо, втрапить, якщо мені пощастить, кращої якості, і фольга буде переводитись набагато краще. Але, повторюсь, це якщо пощастить. Якщо не пощастить, то буде ще гірше, взагалі нічого не буде клеїтися. Бо, як ви знаєте, фольга – це така штука делікатна, непередбачувана. Сьогодні вона переводиться, завтра вона не переводиться. До речі, забула додати вам і сказати лайфхак, що треба перед тим, як наносити той клей-гель, липкий шар зняти. Щоб вони не посварилися, цей клей і липкий шар з нашого гелю, з нашого ботл-гелю, і в нас гарно все переносилося. Поки там в нас вистигає після просушки цей клей-гель, треба почекати, щоб він вистиг, і тільки тоді переносити в фольгу. Я вирішила зробити якісь такі мазки кошачим оком. Це кошаче око мене не дуже задовольнило. Воно непогане, воно таке на своєрідний смак. Але трошки не шовкова кішка, так, вона трохи не так переливається, але можна робити якісь дизайни. До речі, дивлячись на те, що там було написано, здається, 10 мл, то воно так швидко закінчилося, що мені спадає на думку, що ним вже користувалися. А тоді вже виставили на розпродажі, але це так, тільки думки, чи то дійсно було так, чи ні, але я в таких кількостях його багато не використовувала. Менші пляшечки в мене трималися довше. Довше я ними просто користувалася, на відміну від цього 10 мл. Далі клею фольгу. Дуже складно в цій фольгі було знайти, де верх, а де низ, бо вона така прозора, бачите, і не дуже зрозуміло, де верхня сторона, де нижня, якою стороною треба клеїти, але вже щось я приклеїла. Зараз подивимось, чи вгадала, чи не вгадала, ніби та сторона. Намагаюся щільно притискати, розгладжувати. Собі, я вже казала, не дуже зручно то робити. Треба 2 руками натягувати фольгу і щільно притискати до нігтя, тоді воно краще переводиться. А ось так, коли жмакаєш, то все воно не щільно виходить і не так круто переводиться. Але щось таке перевелось. Подивіться, навіть видно значок нашого бренду. Сьогодні в нас будуть брендові нігті. Бренди будуть різноманітні. Хочу заскочити наперед. Якщо ви будете казати, це один бренд, а то інший, ти щось там наплутала. Ні, нічого не наплутала. Просто будуть різноманітні бренди. І на другий пальчик безім'яний клею. Ну так, фольга – це лотерея. В них дуже такі спокусливі дизайни, але щоб то суперово привести, не завжди виходить. Але те, що зараз я бачу на своїх нігтях, мені дуже подобається. Мені навіть сподобалося без нічого. Просто цей білий колір. Давно вже я не робила собі такі нігті. І взагалі, тут ще додала шовкової кішки, не знаю, що з тими шовковими кішками мене так понесло, що я їх вже толю куди треба і куди не треба. Реально, вже ось сюди ще притулила і додам, не знаю, може ще сюди якісь стрази, подивимося, що у нас вийде. І ось таким чином у нас буде сьогоднішнє нарощування гелевими тіпсами з декору, з дизайну. З приводу нарощування ви бачите, що це робиться дуже-дуже швидко. Єдиний нюанс – це треба підібрати гарні гелеві тіпси.
які будуть підходити вам ідеально за розміром, які будуть доволі тоненькі, щоб не було якихось великих сходинок, бо ті гелеві тіпси, що з Аврори я вам показувала, так ви їх не підсунете під кутикулу, принаймні під мою туди точно не загониш і не зробиш такого нарощування, тож краще обирати тонкіші і пластичніші, то буде краще все виходити. Якщо вони десь там в синусах вам не сходяться, точніше будуть великі, то це, в принципі, не так критично, можна взяти ножиці і просто їх підрізати. Я не підрізала лише на 2 своїх нігтях. Іноді я підрізаю, навіть якщо вони просто підходять, а просто вони якось так зроблені, що ніби трохи вверх закручені, і саме той край трохи підрізаю, щоб вони були більш плоскіші, щоб їх не підпилювати потім. Ну і ось таким чином у нас все виходить. Ще додаю наліпок, і ось такий у нас цікавий якийсь дизайн виходить. Давно я таких цікавих дизайнів не робила. Мені подобаються різноманітні такі штучки, та ще на білому кольорі. Він навіть не молочний, це навіть не молочка, а чисто білий фон. Так, ось така у нас телятина. Ну і сюди трохи напису з наліпок, трохи бульйонок, один стразик, коротше, не знаю, великий палець такий на любителя, як то кажуть. Пишіть в коментарі, чи сподобався вам мій дизайн. Все зробила в глянцевому, топом все перекриваємо. Єдине матовим перекрила я ось ці написи. Так мені захотілося. Тож я чекаю ваші коментарі. Якщо є якісь питання з приводу нарощування, пишіть питання в коментарях або дивіться попередні відео. І ось такі стильні нігті. Не забувайте ставити лайкоси відосам, постараюся для вас. І, звісно ж, за такі стильні нігті. Все, всім бажаю гарного настрою, гарних ідей, гарних манікюрів. До зустрічі в нових відео.